Ну що ж, ми знову з вами на 7-му поверсі. Хто приєднався до нас, у нас нові гості. Це спортсмени, які залюбки до нас приходять кожного разу з новими перемогами. Ой, виграють, причому безхитростно, чесно, відкрито, не так, як ну, та, це в мафії. Це спорт, який, як кажуть, гордий, правильний, відвертий. Я не знаю, як його ще звати. Ну, спорт – це завжди чесність, так? І гідність, гонор, як так кажуть. Отож, знайомтеся в нашій студії Денищук Андрій Сергійович, голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тейквондо ITF, міжнародний інструктор, чемпіон Європи з тейквондо та має чорний пояс 4-го дану, та його батько Сергій Денищук, який є головою міського осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тейквондо і також чемпіон Європи з тейквондо по ветеранах. А ти знаєш, мені здається, що ти неправильно це все їх назвав. Спочатку сина, потім батька. Ну, я думаю, батько перший? Тато, ой, спочатку син і батько, йде з меншого до старшого. А, ти навпаки, ага. Та як Дана, йде з меншого до старшого. Я вибачаю, ти навпаки, просто так, я зверху них, а ти навпаки. Ну, зрозуміло. Добре, наразі ми дуже раді, що ви у нас є, тому що пан Сергій – це унікальна людина, як на мене. Знаючи, що ви зробили для цього виду спорту в нашій області, я вважаю, що ви унікальна людина. Зараз будемо спілкуватися з вами на професійну тему, але я не можу не звернутися до Андрія і хочу привітати його, по-перше, з одруженням. Я дуже дякую. В цьому році, бачите, для багатьох цей рік, можливо, був невдалим. Може, хтось щось втратив, кудись не доїхав. А дехто встигає навіть в цей такий важкий час зробити своє життя прекрасним. Я сподіваюся, Андрій, що від цього моменту, як ви стали чоловіком своєї дружини, що ваше життя стане ще більш насиченим і більш цікавішим, і у вас ще більше стимулу є тепер досягати вершин у своїй професії. А потім я знаю, що ви за зірками, за гороскопом, ви стрілець. Тобто в цьому проміжку часу у вас десь народження або було ще, або буде. Вже було. Уже було. Отже, ми вас знову ж таки вітаємо з подвійним святом. Дякую. Не знаю, що там вам Миколай принесе, ну хай принесе все, що ви хочете. Дякую. Пане Сергію, ви, на відміну від Андрія, менше у нас буваєте. Хоча роботи робите, мені здається, можливо, навіть набагато більше, аніж це робить Андрій. Ну, напевно, так і є. Я більше займаюся тренерською роботою, більше залів, більше шкіл, тому що ну, треба працювати, треба розвивати осередки. І якось так не весь час є час кудись ходити і деколи приділяти час собі. Я думаю, у вас дуже хороший дует, знаєте, ви робите чорну роботу, так можна сказати, так? А знаходите цих талановитих дітей, їх карбуєте, а Андрій це все популяризує і каже про те, що такий вид спорту існує, і що він не просто існує, як якийсь клуб розважальний, так? Андрій, закінчується все-таки цей рік, і слава Богу, але ви теж не сиділи, склавши руки. Як професіонал, ви дуже багато робили. Ми знаємо, що ви робили і онлайн, брали участь ваші учні і в онлайн-чемпіонатах. Розкажіть нам, будь ласка, з якими здобутками ви завершуєте рік? Отже, ну, цей рік був у нас не дуже багатий на такі події. Слава Богу, що нам дозволили тренуватися в цьому році повноцінно, тому що був період, що ми тренувалися в онлайн-режимі. Але так, як вже почалося тренування, стало якби краще. І цей рік ми завершили буквально нещодавно. У нас така остання подія була – це атестація на кольорові пояси. Діти здавали. Цього року ми вирішили її проводити в кожного тренера окремо, по різних залах, щоб не було скупчення великого людей. І загалом в іспитах взяли участь більше 105 дітей. От, це з міста і приміських сіл, і області. От. Також ми брали участь у різних турнірах. Перший турнір у нас був це місцевого рівня турнір ще у лютому, потім був карантин, потім у нас були онлайн-змагання в Аргентині, які проводились 15 країн, але це був онлайн-турнір. І зараз ми готуємося буквально зовсім скоро, 20 грудня, відбудеться такий онлайн-європейський чемпіонат, невеликий, теж в розділі формальні вправи тур, де на камеру вони знімаються. І наші діти також будуть виступати, 8 спортсменів з Івано-Франківська теж будуть приймати участь. Уже, уяви собі, тако, знаєш, людина каже, я не поїхав на турнір. Така, чого-то світла не було просто. І все. Це онлайн-турнір, ось самі погані, напевно. Хоча, кажуть, і побувати і Аргентини, виграти чемпіонати і світу, і Європи таким чином, це теж не менш, як кажуть, високо. Але цьогоріч були і нові діти, які, ну, скажімо, які йшли до школи. Я думаю, що до вас прийшли новенькі, чи цьогоріч все ж таки було їх менше? Менше, ніж звичайно, але все рівно діти прийшли. Тобто, коли вже почалися тренування у нас повноцінні, десь кінець вересня, у нас почався нормальний набір, і діти пішли нові.
Це дуже приємно. І навіть вони, ті, що нові прийшли, за 2,5 місяці вони підготувалися до атестації і здали на кольорові пояси. Тобто є хороші результати. Пане Сергію, а по великому рахунку, дійсно, коли люди дітки на початку сезону приходять, відсів дуже великий відбувається? До кінця року скільки залишається з тих, хто прийшов? Ну, залишається відсотків 70. Ага, це великий, доволі великий відсоток. 30% відсіюється, і то навіть відсіюється, коли вже там купила деяке спорядження, форму, а потім виявляється, що передумала. Ну, насправді, зараз батьки йдуть на поводу у дітей, тому що зараз він хоче, а потім він не хоче, і батьки дають дітям право вибору. Ну, це і правильно, і неправильно, деколи треба заставити. Ну, погодимося з тим, що не кожна дитина має спортивний характер, знаєте, дехто дійсно через «не можу» іде і робить, а дехто, ну це їхній дійсно вибір. Ну, помилився, ну, спробував, і слава Богу, що так вчасно зрозумів, що це не його, і пішов далі своєю стежкою. Пане Сергію, знаєте, наша програма дуже така обмежена в часі, але мені здається, що і це і наша з Станіславом помилка, бо дуже би хотілося розповісти більш детально про вас. Ви ж здобували свою майстерність дуже довго і в дуже цікавих місцях. Кілька слів можете про це розказати, про себе? В якому віці ви почали цим займатися? Які школи ви закінчили? Ну, я тхе-квондо почав займатися досить пізно, це вже було, мені вже було за 30. А до того часу я займався кунг-фу, займався кікбоксингом трохи. Ви мені коли, я перепрошую, ви сказали, після 30 у мене зразу таке друге дихання, а потім вже сказали, що займалися до того. Ні, ну, до того часу я займався різними східними єдиноборствами. Я служив в армії, в внутрішніх військах, я займався рукопашним боєм. Тобто, прийшовши в тхе-квондо до нашого тренера, який також Андрія тренував, я вже був підготовлений, ну, тільки трошки по-іншому робив там певні удари ногами. Але так я вже був сформований, готовий. База все-таки була сформована. Так, база в мене була і досить непогано. А скажіть, будь ласка, вам коли-небудь в житті доводилося застосовувати ці прийоми для того, щоб боронити себе або когось іншого? Чи, навіть якщо перетнутися з попередніми гостями, там з мафією було? Ну, з мафією я не пересікався, проти них не попреш, але ну, була сутичка з злочинцями. Я отримав ножові поранення, там, ну, але ще раз скажу, якщо б у мене не було навиків рукопашного бою і тхе-квондо, то би могло закінчитися все, ну, як то кажуть, сумно і плачевно. Але, ну, зашили. В п'ятницю, ні, в четвер мене зашили, а в понеділок я вже тренував дітей в школі, тому що, ну, треба йти на роботу. Ну, і я не хотів вдома сидіти, а втік з лікарні, сказав, що все, не побачите. От бачите, яка ви сильна людина. Я ще раз вибачаюсь за те, що у нас так мало часу, і я собі це ставлю в провину, але я така людина, якщо я собі даю слово, я потім намагаюся його обов'язково виконати. Я не хочу бути хазяйкою свого слова. Якщо дав слово, треба його дотримуватись. Кутикулу, знаєш, порвав мою лікарняний брати. Я просто хочу сказати вам, пане Сергію, що я дуже би хотіла, щоб більш ширшу якусь програму з вами зробити. Ви були доволі цікава людина. Я розумію, що от в цих хвилинах і в цій розмові нам не вдалося на повну міру розкрити вас. Я про це жалкую. Я вам скажу чесно, я проста звичайна людина, як і всі. Ну, це зрозуміло, тому що спортсмени вони такі. Вони досягають перемог і завжди кажуть, ну, це так склалося, просто так зорі переплелися. Велике вам спасибі за те, що ви прийшли. Андрій, вам і вашим підопічним 20 грудня. Я знаю, що ви там точно щось, точно, у вас не буває так, щоб ви брали участь в якомусь чемпіонаті або в якихось змаганнях, і щоб ви залишались без перемог. Тому я переконана, що будуть там нові перемоги, і хай вони будуть не останні. Ну, а вже в новому році, всі ми на це сподіваємося, все буде вживу, і тоді вашим хлопцям і дівчатам доведеться попрацювати вже наповну. Ми вам дякуємо. Від нас такі невеличкі для вас подарунки в знак цього. Вони такі, доволі цікаві. Якщо, з емблемами нашої федерації, Міжнародної федерації тхе-квондо. Тому це для вас такі. Це така буде пам'ятка, як кажуть, на все життя про сьогоднішній день. Тим більше вони іменні і підписані індивідуально. Вже не переплутаєте. Вже не переплутаємо, так. Велике вам спасибі. А, там такий ніби кулак, так? Такий. Це? Так? Це така рука? Так. Ось така от рука. Велике вам спасибі. Перемог всім нам. І найголовніше – здоров'я. А вам, Андрію, хорошого
подружнього життя. Я вам дуже дякую. Ну, у нас залишається ще декілька хвилин до кінця, і у нас ще одні гості. Якщо маєте можливість, кличте на десерт і кличте до екрану своїх дітей. Зараз буде щось цікавеньке. І солоденьке.